У Бельгії на фермі вирощують цвіркунів. За рік планують отримувати до 3 тонн комашиного м'яса. Чим корисне поїдання коників-стрибунців, дізнаєтесь із нашого сюжету. У бельгійських цвіркунів – нова резиденція. Замість приватної квартири у них тепер триповерхова ферма на півночі Брюсселя. Просторішу нерухомість для коників-стрибунців облаштувала організація «Маленька їжа», яка розводить комах для споживання. Цвіркунам багато місця не треба. У секторах, де вони мешкають, повно картонних форм з-під яєць і коробок з-під піци. На такій великій площі планують вирощувати близько 12 мільйонів цвіркунів на місяць. А це від 800 до 3 тонн кілограмів легкозасвоюваного м'яса. Цвіркуни містять стільки ж білка, скільки і яловичина. Утім, потребують у 25 разів менше їжі та в 300 разів менше води, ніж корови. Саме тому ці комахи – чудова альтернатива білкам тваринного походження. Це новинка для багатьох, та й для нас, власне, також. Уперше пообідати цвіркунами страшно, але й весело. До того ж, у вас завжди буде цікава історія, про яку можна розповісти. У комах немає жиру, натомість повно протеїну та мінералів. Їх можна смажити, сушити, перетирати на борошно. На прилавках брюссельських супермаркетів цвіркуни тепер цілком звичний продукт. Комах продають розфасованими в банки. Коштує одна така – близько 5 євро. Продукт готовий до вживання. Проте купують його нечасто. Для самих бельгійців цвіркуни досі дивовижа. Не можу дивитися на його голову. О, а це смачно. На що схоже, нагадує креветки. І мені це вже хтось казав раніше. Чудово смакує. Головне не дивитись на їхні голови. Непогано. Я таке не їстиму замість м'яса, але це їстівне. Коли вперше почула, що комах можна смажити, мені було огидно. Я була приголомшена і вирішила, що ніколи не наважуся на це. Але ось спробувала вперше. І це навіть смачно. Тож, визнаю, помилялася. Бельгійська ферма далеко не перша у світі. Такі ж підприємства вже є у Сполучених Штатах, Британії, Нідерландах та Швеції. Ірина Іванова, Людмила Панасюк, новини телеканал Інтер.